Традиційно на день народження спортивно-оздоровчого клубу «Новатор» до обласного центру приїжджають футбольні команди з різних регіонів України. Для ювілярів влаштувати свято маленьким спортсменам – найкращий подарунок. На день народження нашого клубу, на п'ятиліття, ми пригласили команди з Дніпропетровська, з Ніколаєва, з Вінниці. Такий непростий, можна сказати, непросте час для нашей страны. Мы стараемся чуть-чуть, чтобы дети были отвлечены от этого всего. Протягом трьох днів за перші змагалися 10 команд. Спортсмени тішили вболівальників видовищною грою. Найвищу сходинку п'єдесталу підкорила команда з Вінниці. Працюємо з дітьми вже не один рік і є якісь досягнення, якісь є, якісь там нема. Ну, працюємо. Діти – це діти. Вони сьогодні хочуть, а завтра не хочуть. А якщо вони настроєні, бажають цього, то завжди той, який працює, і результат прийде рано чи пізно. Багато суперників. Дніпропетровськ, Ніколаїв, Поділля 2, Поділля 1. Важко було грати. Було багато суперників. Ми дуже старалися. Було дуже складно, але ми старалися. Нам дуже добре грається. Помогло нам те, що ми підтримуємо друг друга. Друге місце посіла команда з Миколаєва. Тренер срібних призерів турніру каже, на паркеті зустрілися гідні суперники. Дуже хороший був турнір, було багато команд дійсно неплохого рівня. Тобто, допустимо, дунаївці, хоча вони там зайняли четверте місце, але вони дуже прилична мініфутбольна команда. Вінниця, звісно ж, яка нас обіграла в фіналі, дуже хорошого рівня команда. Ну і Новатор Хмельницький, та й інші команди, і Подолі, і США. Бронзові нагороди здобули хмельничани. Мені було честь дуже грати на «Новаторі» в цьому матчі. І я дуже рад, що ми зайняли третє місце і виграли чесно всі ці ігри. Я радий, що ми отримали третє місце, кубок, медалі. Приграли одну ігру і грали добре. Традиційно на урочистому закритті змагань прозвучав гімн України, який підспівували й футболісти. Ярослава Іщенко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.